Андрій, а пенсіях і дірі в пенсійному фонді? Ну, дивіться, я б тут говорив би комплексно, трошки вертаючись до бюджетного процесу взагалі, до того, що ми не договорили. Я згоден з колегою абсолютно щодо того, що піднімати зарплати чиновникам – це перше время чуми зараз. Водночас, пане Олександр, не дуже з вами згоден по ЄСВ. Як на мене, то зниження єдиного соціального внеску, яке відбулося за ініціативи радикальної партії, це чи не єдине, що на користь якраз малому і середньому бізнесу пішло, і навпаки піднімати податки для підприємців середньої руки – це на шкоду державі, тому що вони створюють робочі місця, вони цими податками наповнюють бюджет в цілому. Я все-таки абсолютно чітко би розділяв би, от коли ми говоримо про збільшення бюджету на силові структури і на органи влади. Безумовно, треба держава, і це позиція наша радикальної партії, держава мусить дбати про тих, кому найважче в першу чергу. Треба піднімати до нормального рівня мінімальну зарплату, хоча б там 5-7 тисяч гривень. Мінімальна пенсія має бути мінімум 4, а не так, як зараз. Бо інакше людина більш-менш нормально прожити не може, ну ніяк. А у нас збільшують витрати на чиновників. Щодо силових структур, давайте розподілимо тих, хто воює, кому реально треба державна підтримка. А чого збільшили, наприклад, на Генеральну прокуратуру фінансування, як на мене, це абсолютно неправильно. Щодо бюджетного процесу, хотів відзвітувати дуже коротко по заслугах радикальної партії. 15 вимог команди Ляшка щодо бюджету були враховані. Це далеко не всі, але це вже дуже багато. Перше, підвищили мінімальну зарплату вдвічі до 3200 гривень. Ми зараз собі цю заслугу приписують усі комунелі, але ми за це боролися більше 2 років. І з нового року 4 мільйони українці отримують двічі більшу мінімальну зарплату. Тим, хто каже, що це популізм, що не треба було піднімати мінімалку, хай їм повідсихають язики. Ну, знаєте, тому, що просто ті любіші з тих, Володимира Борисовича в даному випадку проблеми з пам'яттю, це може перевірити кожен. З першого дня свого парламенту фракція радикальної партії вимагала підняти мінімальну зарплату, і цю суму, до речі, називали. Хоча треба піднімати далі, я наголошую, мінімальна зарплата має бути вища. Я помітив, ті люди достатньо відомі, хто публічно засуджує підняття мінімальної зарплати, подивіться спосіб життя цих людей. Вони 3 тисячі гривень місяць, що ми вже досягли, вони в день тратять більше на ресторани, на машини, на все інше. Далі. Ще було публічне зобов'язання прем'єр-міністра перед нашою фракцією про суттєве збільшення пенсії. В першу чергу це стосується 500 тисяч українців, які отримують мінімальну пенсію, яка зараз складає 949 гривень. Далі. Саме головне. Збільшили видатки на Збройні сили України на 15 мільярдів гривень. У нас іде війна. І коли опоблоки, коли тимошенківці не голосують за бюджет, де збільшене фінансування армії під час війни, то на кого вони працюють? Явно не на Україну, явно Тимошенки, Бойки, Віл, коли Льовочкини працюють на ворога, працюють на Кремль. Далі. Дуже важливий момент. Ми маємо не забувати про те, що 2 мільйони українців, які мусили покинути свій рідний дім на Донеччині, на Луганщині, які проявили проукраїнську позицію, які хочуть жити в соборній Україні, а не, прости господи, ЛНР, ДНР. Цим людям треба підтримка. І на нашу вимогу було виділено 3 мільярди 200 мільйонів гривень на потреби переселенців, щоб хоча б якесь тимчасове житло вони отримали. Андрій, компенсацію, що вже почало відбуватися вже Олег Ляшко кілька днів тому разом з міським головою Маріуполя паном Вадимом Боченко вручили сотням переселенців ключі від кімнат Маріуполі. Далі. Дуже важливий момент. Вперше в бюджеті на вимогу радикальної партії окремим рядком були передбачені кошти на друк книжок шрифтом Брайля для наших незрячих співгромадян, не тільки дорослих, а й діток. Олег Ляшко разом з нашими партійцями, разом з Денисом Силантьєвим нещодавно відвідали якраз інтернат для там, де незрячі дітки. Дякувати Богу, тепер в бюджеті передбачені кошти на книжки для них, щоб ці діти розвивалися. Тому що рівень розвитку суспільства визначається в значній мірі ставленням до людей з особливими потребами. Тепер, що для мене, як на мене, одне з ключових, на що не звертають увагу. На нашу ж вимогу в бюджеті збільшено фінансування вітчизняної науки на 400 мільйонів гривень. Хто не дбає про свою наукову галузь, той дбає про чужу, перефразовуючи Бісмарка. Щоб у нас зараз молодий науковець мав трошки йому підвищили зарплату, щоб в нього було менше стимулів тікати за кордон. Бо коли у держави виїжджають мозги,
пошуках кращої долі. І ми, мабуть, не вправі їх засуджувати. Бо, як на мене, боротися треба не з зарплатою в конверті, а з тим, а з причинами. Чому багато підприємців, не всі, хто ж платить зарплату в конверті, робить це щиро за свої воли. Треба тут абсолютно, ви правильно, колега, говорили, низькі податки для малого бізнесу, дешеві доступні кредити для малого і середнього бізнесу, створення робочих місць, стимулювання експортної галузі, щоб ми експортували свою продукцію, а не сировину. І щоб українців була робота, і щоб наша економіка розвивалася. Я з собою взяв дуже цікаві цифри. Подивіться, будь ласка. Це товарний експорт з України за останні роки. Бачимо, що з 2013 року він падав. А навіть в порівнянні 2012-2013 є падіння. Тим, хто сумує за регіоналівськими часами, тобто ще при їхній владі, там бойок віл Курівльовочки, у нас почалося серйозне падіння товарного експорту. А в цілому торгівельний баланс, це, хто не розуміє, різниця між експортом, що ми виробляємо і відправляємо за кордон, і імпортом, який ми купляємо за кордон, він від'ємний уже понад 10 років. І це абсолютний сюр. Я хотів подякувати колегі Кіршу і всім Верховній Раді, хто, на відміну від Горе Балакунів з фракції Тимошенко «Батьківщина», підтримав нашу ініціативу Олега Ляшка, Віктора Галасюка про створення в Україні експортно-кредитного агентства. Щоб ви розуміли, це фактично ліки від кредитної стагнації. Це те, що дозволяє нам бути більш незалежними, те, що дозволяє нам бути менш залежними від іноземців. Тому що розвиток експорту – це виведення коштів з тіні, це зростання золотовалютного резерву, це зміцнення національної валюти. І дуже соромно за тих, хто в парламенті не голосував за створення експортно-кредитного агентства, яке для України життєво необхідне. Насправді, до цього голосування в парламенті лише в 3 країнах Європи не було такого органу, як ЕК. Це Молдова, це Білорусь, це Україна. В Україні воно нині є.